Здрасте. Дивіться. Коротше, генератор мій взагалі перестав заводитися і перестав робити. Я заказав тоді новий карбюратор, поміняв. І, ну, я так думаю, що він робить ще лучше. Зараз якраз я кинув шлангу туди, бачите? Вон шланга. Там скважина. І зі скважини треба накачати опять туди в куб води. І заодно подивимося, яка температура в сараї. І також хочу сказати, що у нас сьогодні ночі було, мабуть, градусів 8-10 морозу. І гляньте, не одне вікно і знутрі не запотівше. Не там і так само не тут. Наскільки от витяжки. І отак вечором я стою. І видно, як отут йде такий, як дим з витяжок, і тут так само. І також подивимося, це ж морози такі, холодно, як там внутрі, і, коротше, все постепенно. Пробуємо запускати стартер і включати насос. Насос у мене включається, ось я кинув на нього переноску, вона в мене завжди тут. О, аж замерзла. Все включається у мене насос. Побольше. Ну я поки включаю, а тумблер не буду включати. Хай поробить трошки, а потім. Зараз, коротше, все постепенно. Так, цю заслонку сюди. Все. Дивіться, як робить. Лучше навіть, чим я новий купив, він так не робив. У нього то ривки, то ще щось. А зараз це як поміняв. Мабуть, проблема була з завода. Така, що з карбюратором якась проблема. Западала, мабуть, іголка з самого початку. Ну і все, і включаємо насос глибинний. Скважина в мене глибока. Все. О, пішло вже, он зашевелилося шланга. Все, вода пішла. Надо відпустити, бо ще пережме. І все. І я заодно поганяю генератор, щоб він трошки поробив. Дивіться, як робить. Без ривочків, тихенько, хорошо, ну просто красота. Також, друзяки, поки вода закачується, заказав я посилку собі, хотів розпечатати, показати, ну, хай вже в следующий раз може. Заказав я собі посилку в Біляйлових, заказав препарат від мух, також заказав препарат з водою розводити, дезінфекцію робити при самих свинях. Тобто свині, якщо її облизують стіни, нічого страшного, але дуже ефективне. І також заказав желізо для поросят. І желізо колоть не треба там по два рази, як ми раніше брали желізо, по два рази по 5 кубів. А колиш тільки один раз, один кубик на одного порося. І все. І воно заміняє, як три рази по 5 начав колов. І заказав противовоспалительне, ну там в случае чого, що, яке воспалення. І також заказав противлегочних, бо яке там кашля, щоб вколоть. Ну, щоб було трохи. І там ще щось заказав, забув вже. Ну, коротше, багато чого позаказував. Хотів травити мух. Ну, тут мух було багато. І зараз оце ж місце з вами подивимося, стоїть їх травити, чи може не тратить цей препарат від мух, а ставить його, хай буде вже до літа. Ну, мух уже так, то я тоді двері відкривав, мухи сиділи. А зараз мух нема. Ну, давайте зараз двері в нас відкриті, я зараз покажу, скільки градусів. І покажу, що вікна в нас не потіють внутрі. І скільки градусів глянемо. Хоча воно вже
трошки на халову, бо двері ж відкриті. О, а тут мухи є. Наверное, все-таки будем от мух. Так, что у нас тут? Сколько? 18 или 19. Все, а в куб вода пішла. А ну. Да, в куб іде, чую, шумить. Ого, тут мох багато іменно в цьому районі. А, там же ми відкрили. Там ми відкрили, і вони улетіли туди. Закривати. А так. Ми там відкрили, а вони сюди поперелітали до бака, де тепліше. Надо, мабуть, все-таки. Я думав, може не травити, але треба травити. Ладно, хай вода набирається. Вік, іди туди, на тобі воспиталочку. А я вам покажу своїх жевжиків і скажете, попідростали чи ні, бо теж ж ви давно не бачили. Камера не потіє, Вік? А, такого, ну вона зараз одійде, воно недовго. Напоминаю, хто забув, тут у нас, це я посаджував хлопців, самих кабанчиків. От, тут у нас, виходить, барашкин виводок. Надо воду вже піднімати. А следующая клетка. Одні свинки на племя. Іменно одні свинки. Щоб якщо я буду продавати на племя, щоб я не шукав деякі свинки, а знав, що у мене в першій клітці одні свинки. Так, давай. Давай. І також хотів вам показати, бо хтось написав, Стас, як там грижовичок. І зараз ми його пошукаємо, де цей грижовичок. Грижа, ти де? Ось. Де? А, ото? Ось. А, ну ось грижовик. Нема вже, таке висить, як ото і обичне у них. Бірюлька висить і все, ось грижовик. Пожалуйста. А ну скажіть, ви їх не бачили там недільку чи дві? Попідростали? І ці хорошо, мені кажеться, пішли нормально. І оці дуженько пішли. Це цим, виходить, тільки 3-го, після Нового року, 3-го числа буде, 3-го січня, 4 місяці. Ну, коротше, їм тільки 3 місяці з хвостиком. Ну, я так дивлюсь, на 3 місяці непогано. Оцей, так, да, за ноги. Дай. Він вредний такий, оцей. Ну, перегородка, треба буде усилювати. Там я сьогодні поїлку підняв, бо теж низькувата була. Значить, що ми можемо наблюдати по сараю? Дивіться, в сараї, як ви бачите, голов немало в самому сараї. І саме перший признак, вікна не потіють, значить тут конденсата нема. Другий признак, потолок сухий, витяжок електричних немає. А мух дуже багато, значить мух будемо травити. Єдине, що я замітив, друзі мої, це те, що ось, допустимо, то два п'ятна. Це значить, десь у коньок затікає або забиває сніг і розтає сніг. Перше. І отут ось понизу, оце ось, нижньої частки, тут і там. Це теж задуває в коньок сніг. Розтає, мабуть, десь там, і попадає, що внизу там же теж ця подкладка під ламінат, і воно по ній. Тікай! Оце крикливе, страшне. Іди! Що то кричать? Стане, лізе і кричить. І воно по цій подкладці стікає, я думаю, края тут, або же може
Что оттуда холод попадает? А, наверное. Холод попадает оттуда, именно оттуда. Тут аж один брусок у нас получается, и мало утеплителя может быть. И где дуже мало утеплителя, не дуже завернутый, а тут оно где? А чего ж ты лезешь? Сам же лезешь, а потом пишешь. А, точно, да. Оце отута мало утеплителя на краях. Надо на следующий год добавить отута. Понапихувати оттуда. Може бути так. А так, три витяжки відкриті. Ось ночью було до мінус 10, в сараї 18 градусів. І то 18 градусів це... Що відкриті були двері. Я ж поки підготовився, підключив шлангу. Шлангу я забираю в другий сарай. І ще що одне. В самих щелях я ще не міряв, скільки навоз на ямі. Слідуючий ролик будемо знімати, я візьму арматуру длинну і поміряємо в самій нижній точці. Скільки буде там набрато, скільки тут і скільки там. Все провіримо. О, успокоїлись, а то кричать, бігай. А скільки вік оцим? А, 5 місяців, так? Да? 5 місяців. Нема. А, нема, так, да, 5 місяців нема ще. Ну ось, я дивлюся, 5 місяців нема ще, то хороший такий уже. Ну, кабанчики хороші, а свинки менші. Етаке, етаке. Свинок оставим пару штук. І отсюда, і оттуда оставим собі на свиноматок. Будемо повністю міняти. Старих убирать, молодняк оставлять. Ну, що ми можемо наблюдати? В сараї сухо, на полах чисто, стіни краску не погризли, сирості, мокроти немає. Работає моя ідея, такі витяжки. Що тут работає, що там работає. Якщо чесно, не нарадуюся. Но я думаю, воно работає в гармонії з отаким потолком. Та ну то шатається арматура, вона наскось пробита. І за те, що потолки отакі, і воно виходить більше, я так думаю, ефективність витяжок. І сама витяжка, тут 2 метри шахта по 2 метри висотою. Звісно, тяга хороша. Ну і їм тут тепло. І бачите, корм насипаний, а ніхто не їсть. Того, що ситі. А ось і хлопчик один, і коп'я мордочка барашкина. Ось така ось головка. Ось. Коротеньке. Отак. Так що, друзячки, ростуть, непогано ростуть. Тільки ці, виходить, ходять в туалет до цих під клітку, а ті ходять до них під клітку. І це хорошо. Оцих двох клеток хорошо. А там, виходить, сама калітка рядом в уголку, і вони ж ходять понад стінкою до цих, і цим самим, виходить, біля калітки. Не дуже удобно. І от поки ми балакаємо, вода, бачите, вже набралася скільки ще. По моїм почутам, літрів 300. Так, не будемо їх, так? Да? Коротше, підросли чи не підросли, скажете потім. Ідіть. На виїхат. Бігліці люблять, уходить. Два рази вибігав, а заходим. Раз у віки вибігло, чи два рази, так? Да? А, там і тут, у віки вибігло. А в мене раз, між ног заходив, жик зразу і все. І, ну, загнали нормально. Ну, я думаю, непогані такі, непогані підростають. Солому я потихеньку беру, як кабанчика убираємо. Сьогодні убрали одного, живий вес, живого, 180, навіть один, 182, живий вес. Це із партії тих тюленів. Перед цим убирали, важили 175. Ну, коротше, потихеньку важимо.
І оце ж ми убрали, зараз там воно все треба нарізати. Підемо понарізаємо, порозпреділяємо. І сало таке вже більш-менш нормальне пішло, товстеньке. Ну, понятно, вони ж більші. Можна подумати, так ти тоді ж починай їх зараз вирізати. Ну, треба було тільки зараз починати. І сало хороше, і м'ясо. Ну, це теж так, знаєте, хорошо. Ну, їх же не один, не два, не три. Тому я раніше почав, щоб не якби собі під силу, і все постепенно, постепенно. Їх осталося у нас 4 штуки, так. Да. 5 було, мінус сьогодні 4. На следующей неділі 3, і потім ще один, і все. Також пішли в ангар, покажу, що в ангарі. Бачите, ось у нас по горам. Эти, як їх? На квадроциклах мотаються хлопці. Ідемо сюди. Дивіться, на дворі і вітер, і сніг, і дощ. Зараз іде таке воно мрячка, чи дощ, чи непонятно. Голубі є, звісно, сидять. Дивіться, як в самому ангарі. Конденсата за період зими, за цей год, я не наблюдав, може я його просто не бачу. Каплі нанизу теж немає. Також ми надробили, теж вже перебите. Ось бігбег, тона. І он бігбег, теж вже набитий. Це ми так готуємо, щоб було вже типу, як подроблене. Ячмінь оті, скільки там бігбегів, я не пам'ятаю. Ну, по-моєму, 6 тонн у нас ячменя. Давно не було, а Віка сюди і не заходить. Ячмінь ми навіть не трогали, це этот. І ось зараз починається туди-сюди і новий 2024 год, і я дивлюся, осталось не дуже багато. Скільки там того года до уборки? А в нас ще скільки? Ми ще й ту не починали, 20 тонн там лежить понад тим стінам. І тут більше 20. Тут, мабуть, тонн 50. Тонн 50, да. Да, тут там же колбаска худа єдина, а тут... Тон 50, ні, тон десь 40 отут. Тут 40, а там 20. Ми ж її зрасходували багато. А, ще ячменя ж у нас ось 6 тонн. Також я купив, друзяки, 3 листової збіжки. Це туди на мастерську, там хоч одне вікно заглушити, ОСБ з двох сторон вата, і поставити витяжку, щоб працювала витяжка. І позавчора нам привезли підсонячникову макуху. Зараз вам покажу, яка вона. Дуже хорошо і та маленький ж. Дуже хорошо дробить. Раніше нам привозили по 5, а це сказав, що подорожало везде, то він привіз по 6. Ну, ціна, я думаю, хороша, ще й з привозом на дом. По 6 нормально. Дивіться, яка тільки хороша. Її рупорушку кидаєш, прям не нарадуєшся. Сиродавлена. Без піджарки зразу давлять, виходить. Сиродавлена. Ну, воно саме провалюється і не треба нічого проталкувати, ніде нічого. По 6 гривень. Тож, у мене і там ще є. І багато вже пішло, це ще привіз 510 кілограм, по-моєму, да, він казав? 510. Ну, буде ще привезе. Він так, як у нього появляється, везе, везе і везе. Також, що я сюди двері приніс із мастерської поставив. Тут хорошо, все время сухо. Таке метали куски. Все, коротше, що треба, щоб було чисте і сухе, все зносю сюди. Ну і доски потихеньку беру, там мастерською займаюся вже. Ну я вам потім мастерську покажу, бо зараз багато роботи. А тут я накрив, отут, бо тут оце я не закриваю, щоб сніг не надував. Тут теж дроблене в нас. Оці всі бочки, це все дроблене. Всі бочки подроблені. І тут всі подроблені, і тут. Це просто, щоб було на, ну, готове. Вдруг десь щось. Ходю балакаю, забув, що вода там ще 300 літрів, я казав. Зараз я гляну швидко і покажу вам самих тюленів, скільки осталось.
Ну ще десь получается літрів 150. Аська загуляла, дай. Аська пригає на Борю, щось Боря і не реагує. Ну понятно, Боря вже старенький. А їй то давай і давай, а що ж він дасть як? Борька он висвиняє. Так, по тюленям. А. Тут в нас яма повна. Ну, це ж хочемо всіх, як довбираємо, потім тільки качати. Піднімемо пліту, вимиємо. І запах, я вам скажу, це яма повна, і запах є. Запах уже не такий, як на щелях повноцінних, уже запах, як в обичному бетонному сараї. А ну, покажись. Вичека! Вичека! Ну такі, хороші. Хороші пельмені, це в мене тут дві свинки і два кабанчики. Бачите, як вони бояться? А бояться того, що забирають їхніх братів і сестер, а назад вони не приходять. А. Фу-ху-ху. Диви який. Трутені він. Пух. Ні, оцей вік більший, так? Да? Ні. Цей менший? Диви, які збиті, так? Да? Ну хороший, колосальний получається виход м'яса. Зараз уже і сало пішло більш-менш. Ну зараз же ж, якби і м'ясо почали хорошо брати. Оце повні щеля, це воно виглядає так. Ну вже то терпимо, тут і вбирати-то небагато. Ну, ми тут воду набираємо вже раз у 2-3 дня, ну, насипаємо раз в день. Ну, то есть небагато. Ну, отак. А це зараз будемо цю половину. Заходить цю половину на цій неділі, топить усе, все розтаплювати і просушувати. Ось дивіться, які тут потолки, раді інтересу. Бачите, вони всі мокрі. То що витяжки потолочної нема. А гляньте тут потолки. Всі сухі потолки, то що витяжка. Я наскільки поражаюсь, проста. Ну, не повинилися, тоді поробили ці шахти. Отакі потолки, наскільки тільки ну, результат, наскільки... Наслаждайся і все, і електрику не наганя, не де нічого, то есть хватає, да? Жужмарик. Ех ти, це київлянкин видно, київлянкина свинка. Ну хороші такі, ось дивіться які. Ось це, хороші. Попідростало, скільки їх було? 27 штук. Ми сюди запускали, 27 штук. Там продали ми дві штуки, на свиноматок взяли. Те все і оце ж вирізаємо. Ну а все одно вони привикли бути все время чистими. Гляньте, ніхто з них не грязний. Ходять в уголок, сплять на сухому, бо за всю свою коротеньку життя привикли, що тут вони постійно чисті. Це ж ми зайшли і вони поуходили зі своїх теплих місць. Тут теж теплий сарай. Зараз я піду гляну. Я тут закриваю, бо їх небагато, щоб їм тепло було. Зараз глянемо воду. Бачите, ось, як робить, як часи робить. Просто нема тих, як тоді в мене раніше. Я не знаю, що це бу-бу-бу-бу-бу. А зараз, іменно як час, який він робить і все. Поміняв карбюратор. Спочатку почало щось стекти з-під карбюратора. Я ще удивився, думаю, що за це. Ще отак. Покажи. Ще літрів 50 там. 60 може. А? Менше. Може менше, так. І я замінив. Завів вже, робить він хорошо. Рукою, а воно опять щось мокре. А подивися, там де отстойничок карбюратора, оці не закручені. Так я їх позажимав і все нормально. І оце я зараз наберу, заглушу і зараз я вам все покажу. Ну я буду виключати їх. Так, убираємо питання. Все. Убрали. Закриваємо кран.
і глушимо. Так, я ж і хочу. Тепер дивіться, як я далі роблю. Я все в мене, все оперативно. Ці ж теж, виходить, мерзнуть. У них же там постійно тепло. У мене тут сидіняшка. Опа. Зматую тут шлангу сюди. Цей кусочок в мене тут завжди висить. Заходжу до них, вішаю тут на спеціальну арматурку. Отак. Раз. Опа. І оце така операція в мене раз у 4-5 днів. Дай. І все, бак повний. Поки з вами полялякав. І все. Закривати, бо ще простудяться. Вони ж привикли в теплі, а це ж двері відкриті. І так само я цю шлангу відсидіняю від скважини. Ну, пішли, теж покажу. І її збираю в сарай. Воно, ну, саме по собі недовгий процес. Бачите, скільки в мене тут хахарюшок, метала, всього. Ось у мене скважина, я тут отак його, виходить, і міняє. Ось отак, раз, а цей ще шланг заберу, а цей у мене постійно тут, це на цей сарай. Я, виходить, там включаю скважину, вода набралася, виключу, вона вук і назад стекла, і все. І оце вже скільки, третій год уже отак. Треба хоч шлангу поміняти. Ну я взагалі сюди не лазив раніше, а це ж цей сарай появився, то отак раз у 4-5 днів, то приходиться. Ну воно і швидко, звісно, недовго, але поморочиться. Все одно побігати треба. Ключики в духовку. І все. Тепер далі. Зматую цей шланг і його забираю. Здоровий сарай для свиноматки. Там тепло, місто свободні клітки є. І я його там і зберігаю. Отак. Раз, раз. Хтось каже, морочишся, треба було воду зразу туди везти. Я согласен, що можна було воду туди провести. Ну, якби мене і це не напрягає, щоб там сильно. Це якби кожен день, то я согласен. А так, це і то, це зараз вони ж попідростали, то раз, грубо говоря, у 5 днів. А як менше, ми раз у неділю, да, навіть раз у 8 днів. Ну, а як підростуть, вони вже так сильно не їстимуть, я думаю, як зараз. Чого? І вже й води так сильно пити не будуть. Ось я зібрав і односю туди. Де свиноматки? А генератор односю в той кабінет, де я раніше робив кабінет. Я ним так і не пользуюсь. Ну я зараз не піду, щоб свиноматок не піднімати. Це в мене теж в мішках привезли. Пшениця. Пшениця і горох. І горох, і пшениця. Теж там. Хлопець один, забери, недорого, не буду казати, яка ціна, недорого, дуже недорого. Пшениця, то я забрав, скільки було, попросив, і горох. А горох, думаю, потім цим здоровим уже буду мішати. Давай. Качати сьогодні. А що це таке? Забулькотів щось. Ох! Тут скучати, друзі мої, не приходиться. Вроді би все хорошо, все отлично. Викачувати треба у свиноматок уже повне. Так що то так. Ну, ще до цього качати подивимося. Вам все найкращого. А ми далі в бой. Треба зараз і те розсортувати, і те. І все-таки спланувати викачати. І, кстати, хто виграв?
по нашому конкурсу, що було ножів, всі об'явилися. Значить, Любомир, Тернопільська область, Завік? Шевченко, Білий колодязь. Білий колодязь, Волчанський район, Харківська область. І Олег з котиком прив'ю. Дніпропетровськ. Всі три об'явилися, двом відправили. Олег тільки зараз, от час назад об'явився. Ми йому вже все сказали. Кажу, напиши на Viber з того ж аккаунта. Ой, на Viber, на YouTube під тим же відео з того аккаунта напиши. І ми тобі сьогодні, ой, завтра відправимо. А тим вже відправили і посилки проплатили їм. Ну і цьому відправимо. І все, так розіграш пішов. Так що ждіть тепер розіграш, де буде 5 призерів. Сокирний розіграш. 5 сокир, 5 призерів. Щось будемо думати, придумувати. А ви накидуйте свої варіанти. Що, як краще, щоб точно вже було, ну, а не так. Щоб, ну, придумайте ви щось, а я, може, підхвачу ваші мислі і сам так само зроблю. Так що всім спасибо за внимання. Всім пока. Підняв, обняв. Все вверх.